До приймалень народного депутата надходять тисячі листів із проханнями та пропозиціями. 300 в середньому листів я отримую в місяць від виборців. І 2000 в середньому пошта щодня електронна. Повірте, на все знаходжу час і відповідаю на всі листи, на всі звернення. Як правило, мало пропозицій щодо законодавчого поля України. Як змінити той чи інший закон, чи написати новий закон, хоча і є. Приблизно це 5%. Основна маса 95%. Дайте гроші, дайте благодійну допомогу. Парламентар розповідає, що свою депутатську зарплату, а також більшу частину свого заробітку як юриста та академіка він віддає на благодійність. Віталій Журавський намагається максимально сприяти розв'язанню усіх проблем громади. Так, на прохання жителів сіл Малинщини народний обранець привіз та подарував пральні машини, музичні центри, косарки, комп'ютери, тенісні столи та електричні конвектори. Хочеться сказати дійсно, що Віталій Станіславович переймається проблемами нашими, не тільки нашими, я це вже наголошував, але зокрема. В нашій громаді відчувається суттєва підтримка. Важливо те, що нас депутат не забуває. До медицини, ви знаєте, що дуже завжди було ставлення, ну як, нас завжди недофінансовували. А Журавський нам завжди допомагав. Допомагав на лікарню. І не тільки на лікарню, він давав на ФАПи, наприклад. Давав нам велосипеди. Бо ви знаєте, нема нам чим добиратися. Я добираюсь, наприклад, з другого села. Допомагав він нам також і давав канцтовари. Чим міг, допомагав. В цьому році на ФАП село Липляне він подарував холодильник. Також народний депутат України Віталій Журавський допоміг облаштувати новими стільцями клуб у селі Владівка. А ФАПу села політик подарував два холодильники. Тому ми дуже вдячні йому за це все, за цю допомогу. І надіємося на дальнішу співпрацю. І від імені громади я хочу сказати, що якби всі депутати були такі, як Віталій Станіславович, ну, може б, щось і в нашій країні було б краще, а може навіть і приблизились би до європейського рівня. Народний депутат запевнив, що і надалі сприятиме у розв'язанні актуальних проблем громади.